України зробити сеанс. Як тобі, ну там от. А саме, знаєш, ціль сеансу це закінчення гарячої фази війни в Україні і подальше повернення ісконно українських земель до України, а також повернення справжньої історії України її власнику. Ну, тобто, і я думала про аспекти, про зовнішніх, внутрішніх, всі ці процеси, що, як, і у мене залишився в кінці кінців тільки один аспект. Мгм. Ну, я зрозуміла, що в нашому житті все відбувається тільки те, що ми самі дозволили, на що ми погодились. І ось в нашому розслідуванні я б хотіла би знайти той самий дозвіл, згоду України, українського народу на от своє знищення, на те, що от він прям століттями все це на себе відчуває, його ну, постійно такі катаклізми, Мгм. і знайти та розірвати саме первинний контракт на все це знецінення, знищення, грабування. Я порахую від 1 до 3, ти розслабишся, увійдеш в ефірний простір. 3, 2, 1. Вікторія, ти в ефірному просторі? Так. Так, тоді на рахунок 3 знайди в ефірному просторі територію України на фізичному плані. 1, 2, 3. Що Розказати, ти що я бачиш? відразу побачила, як зайшла в ефірний простір. Так, розкажи. Я побачила, що я стою. А, Чомусь це щитується як скрижалі завіту чи заповіту. Така, як ніби скала така. І мені каже хтось, що ось я покажу тобі велику блудницю, що сидить над багатьма водами, мати розпусти всілякої та гидоти і нечисті людської. Так, добре. Тоді повернись туди, там, де тобі це показували і казали. І подивись, а хто тобі це каже. Я бачу якесь таке, ну, ніби людське обличчя, але дуже велике. Так. Ось там воно. Що це за обличчя? Хто Чиє його обличчя? власник? Якийсь вогонь. Так. Считай, що це за енергія? Обличчя, вогонь. Воно щитується як сяйво, безкінечне сяйво. Це світло первотворця. Це божественний, як джерело божественне. Угу. Творець. Так, а считаєш, це справжня інформація? Немає там якісь ілюзій, магії, гіпнозу? Перевір. Ні, це лине із зовнішнього от правого верхнього кута, що є сектором первотворця витоку. Так. А що це за скрижалі заповіту, як скала? Що це таке?
там стоять якісь люди на цьому. Воно вигляд має як такий бумеранг. І щитується так. Як така штука, яка вилітає і залітає в одне й те ж саме місце. Повертається. Так, і що це таке? Якийсь курсор, те, що направляє курс, і стоять багато-багато людей на ньому. Стоїть і я серед них. Стою. Так, і що це за конструкція? Що це за бумеранг? Яка суть його? Воно щитується як прокурсувати в глибину сонячної системи. Ось я бачу. Це так якби в минулому, але воно і зараз, і в минулому. Мгм. Прокурсувати в глибину сонячної системи. Так. Крізь якесь я чую облако. Таку оту Мгм. знову сіру ту штуку бачу. Це така як мішок, який покриває сонячну систему всю. Прокурсувати в глибину сонячної системи. Я чую, щоб розпізнати добро і зло, виробити всесвітній досвід, розпізнавання добра і зла, людським розумом, втіленим людським розумом, народжуватися людьми. Так. І для чого все це? Весь свій досвід цей. Виробити імунітет М, проти вселенського зла. Я чую закладеного в людині. Так, добре. А тоді повернися туди, де цей голос каже тобі, що покаже тобі велику блудницю. Так. Так. Що саме він хоче, яку інформацію тобі передати? З якою метою він хоче показати цю велику блудницю? Я голос чую. Мгм. Він голосний і як луна йде ніби. Так. І що ти чуєш? Я чую ті слова, які записані в книзі об'явлення. Це було сказано Так, а чому саме до ці слова Захарія. ти Але я зараз теж чуєш? його чула, бо ми всі разом там стояли. Угу. Чому саме зараз ти чуєш ці слова? Бо їй прийшов кінець. Кому їй? Оцій блудниці вона досягла апогею дна, і ось так під Москвою, такий, як під цією блудницею, така, як портал чорний відкритий. Так. І що це означає, що вона досягла дна? Що чекає Там і коли? щитується в тому чорному порталі, як море людської крові. Також Мгм. воно щитується оця як проститутка. Мгм. Кремль, проститутка, кремлівська проститутка. І вона дійсно ніби вона не просто сидить на статичному звірі, а звір, який ніби на одному місці, але він як кидається в атаку, біжить. А вона там сидить, ця проститутка. Щитується князівство московське, варвари. Так. А хто вони такі?
ці Хто? варвари ці, звідки вони взялися? То треба, напевно, подивитися всередину. Вони ніби якась кістка, ніби в зубах така кістка людська щитується. І йдуть з того порталу, от знизу, там, де сектор інтерферентів. Я чую, глузують з людства. Так, І хто там? хто знаходиться в секторі інтерферентів, я наказую проявитися. Так, там таке, як куля в павутинні вся. І там Так, хтось що? як борсається в цій сплетеній із павутиння. Чорний хтось, а павутиння, як біле. Щитується гіпноз, а чорна фігура, щитується комуністичний режим, влада Кремля. Зараз я подивлюся, що то за чорна істота там заплутана. Подивись, хто там заплутаний. О, Ленін лежить. Мгм. А я чую ритуал смерті. І бачу у нього там, де третє око, як клеймо таке. І в вигляді такого трикутника, ніби провал там, а він лежить, привид комунізму. Мгм. А як він впливає на нашу планету? Я чую, осяває і радіація, і оплутує одночасно йде. І я бачу, що там якийсь смертельний ритуал був проведений. Я чую Так, ритуал Риму. так, що це означає? Що це за ритуал Риму? Там йдуть підключки, прив'язки, так, в сектор магії. Тобто до цього Леніна була застосована якась магія і щитується магія Риму. І А бачу що? таку Мгм. фігура із таким скипетр, Ага. символ влади. Так. Наказу цій фігурі відповідати, хто він такий. Та як ніби Папа Римський, який, вибачаюсь, ну, воно просто так звучить, висрався у відро, ось так ніби це зробив, і це відро ось так от те гімно вилив просто на той мавзолей. Так, Він зробив наказуємо відповідати. ритуал. В чому суть цього ритуалу? І де ось так от, як перекрутити, перековбасити, перемолоти. Я чую людство. Зараз я його Так. запитаюся, що він робить. Я Угу. чую культ сатани. І він намагався там стоїть захист, і він намагався мені так якби чорні окуляри одягнути, але я то відкинула і його так аж бризнуло. А він як павук, така всередині в нього така рідина. Угу. Наказуємо прибирати всі ці заборони, насчитування, магію, гіпноз. Все це Я нехай його прибирає. закрила, так. І я бачу, що там Сталін,
стоїть з якоїсь така свічечка, подібна на пітарду. Вона така свічечка, як бенгальські вогні. І так він там стоїть, щитується клан сатани. Так. І буквально щитується, що привезли з Риму. І я бачу, як вони роблять ось цей ритуал. Угу. Наказуємо відповідати, навіщо вони роблять цей ритуал. Вони кажуть, щоби справдилось пророцтво. Про Яке ось саме? цей, про ось цей, я чую, гіпнотичний портал. Так. Що там за пророцтво? Яка його суть? Я чую втоптати народи в крові. І буквально в цьому порталі ніби ноги такі, які ходять, так як знаєш, як виноград чавлять. Угу. Ось такі от ноги, щитуються по-російськи, чую башмаки, Угу. башмаки проститутки. І вони чавкають так, і ніби трамбують людей. Зараз я подивлюся, що це за портал такий. Вони Так. годують, я чую Люцифера. Це престол, вони відкрили новий престол сатани. Так. Це цим ритуалом Так, вони так. відкрили. Вщитується як філія, філіал. Угу. Я бачу, що в Ватикані це як Також є. Да. як Угу. осередок, воно щитується як релігійна тріада. Так. І з чого вона складається? Ну, ось я бачу, що в цьому це ніби якась тріада, і вона щитується як Рим, і це от Ватикан, Угу. Москва, і десь на південь іде іще. І я бачу в секторі інтерферентів щитується в глибині задуму, тобто це в ефірному просторі. Бачу такий хрест величезний, чорний, а на ньому я чую пришпилений чоловік. Що це? Сяючий такий чоловік із такою чорною короною на голові. Хто це такий? Зараз я подивлюся. Щитується жертва сатани. І ніби цей дух чорний їсть потроху цього сяючого чоловіка. Зараз я подивлюсь, хто він. Угу. Я чую франшиза. Шиза чого? Комерційний проект. Я чую християнська релігія. Так, а чия там сяюча енергія? Дивись. Чия сяюча Я енергія? буквально бачу, як там викручують енергію нашого Жені. І оце ж йому так погано зараз. Так, давай передамо інформацію Жені. Так, я йому передаю, щоб він забирав всю його енергію, а я цим кажу, що я їх бачу, Угу. і за мною стоїть якась плеяда. Я Так. чую плеяда зірок. А що це за плеяда?
Вони щитуються як звільнені душі, і у них таке сяйво, де голова, ось тут як сяйво таке сяє все. Щитуються звільнені душі з полону, Так. успіху Люцифера. І зараз я когось запитаюся. Я тебе Запитай. бачу, ти там стоїш, Таню нашу бачу із Валенсії. І інших, і Женя там стоїть. Вони щитуються всі. Звільнені душі із рабства, сансари. Мгм. Так. Плеяда, зірок, нове царство, новий уряд. Новий уряд чого? Я чую космічного розуму, космічна влада. Мгм. Так. І Сформована в надрах. так, А, і цей простір, де ми знаходимось, чи це теж ну, наша ця нова влада, вона розповсюджується на цей простір, де ми знаходимося? ще раз. Ти кажеш, що Дивися, це ми стоїмо ось тут. так, Ось тут що справа, ми ближче до первотворця, ось тут. мгм. А ось Так. ця сіра штука, яку я вже бачила декілька разів, це мішок, який Мгм. він розірваний. І він Ну, розірваний, чудово. і таке сяйво йде одночасно від первотворця і від нас, а ми щитуємося як дійсна плеяда, Мгм. уряд. Що це означає? Дійсна плеяда, уряд. Плеяда означає однодумці, о, одностайність, Так, а уряд? чистота Уряд чого? нового розуму. Що це за новий розум? Що це таке? Я бачу, як від нас усіх ось так ніби руки з'являються, які буквально щитуються, як підбирають планету, ось так Мгм. охоплюють, підбирають і виносять ось так, от як на п'єдестал. Чую, що ми допомагаємо людству звільнитися від егрегоріальних структур комуністичної рецесії. Мгм. Так. Правильно я розумію, що ми можемо від імені всього людства якби, спілкуватися з цією Люцифером, з цією кремльовською владою, наказувати їм прибиратися з нашого простору? Спілкуватися ні. Не спілкуватися, бо з Люцифером ніхто не спілкується, а це його усиновлена влада. І ось чому в РФ оця проблема з унітазами, так? З М. цими ем, Чого саме? вигрібними ямами. Мгм. Тому що це символізує, власне, ці портали, які деградують і уходять. Так, чудово. Так, тоді повернись до цього а, ритуалу, де вони там над Леніним робили, і Ем, наказуй їм відповідати, що це вони роблять. Там жрець. Виглядає як Вельзевул, такий дух Вельзевула. І там схилився, чую, жрець Ватікану, схилився над трупом, іде Сталіна.
Я бачу, що два, двоє людей лежать в піраміді. Один це неупокоєна душа Леніна, Ульянов, Мгм. а Мгм. другий, він як неупокоєна душа, а другий лежить, я чую, забальзамований Сталін. І бачу Мгм. чорну фігуру Сталіна, який лежить в мавзолеї в такому воєнному костюмі і з такими чобітьми на ногах. Він лежить, а над ним схилився, я чую, уряд сатани, дух і жрець. Він понтифік. Так, наказує йому відповідати, що він робить. Римський понтифік. Він каже, що він передає владу і каже Христа, і бере енергію від того чорного Христа, який знаходиться в секторі інтерферентів. Це як комп'ютер такий, тобто це є центр, егрегоріальна структура, Мгм. мислительна. То воно там, і я бачу всередині того комп'ютера таке, як живе щось, ось так от рухається. А Так, це що вчора, там? коли ми розмовляли із Женею, я чомусь, пам'ятаєш, не змогла прочитати його ефірне ДНК, Мгм. і я помітила, що його немає, що він щось Так. важливе дуже згубив. І я бачу, що циклічно час. Ось воно що. На Різдво його кожного року, його ця божественний код душі перетягується в цю егрегоріальну структуру, і йому погано, Мгм. бо вони вкрали його душу. Так. Є тепер зрозуміла, да, як робити ну, для Жені, що робити, що дивитися А, потрібно. Для нього сеанс потрібно зробити саме зараз, щоб так, повернути цю зараз структуру треба всю. йому Да, зробити сеанс прямо зараз. да, Я дивлюся, а він там знайшли. стоїть ось поруч, і він каже: "Та це тільки маленька частиночка, із його минулого життя". Мгм. Ну, а як воно на нього діє, сильно впливає? Так, Оце те, що я показувала, що його так от тягне. мгм. Так, а повернись до цього понтифіка і наказуємо відповідати, кому він віддає владу Христа. Він віддає владу, він каже Іллі Цельнозору. Він вкладує, він подивився на мене, і в нього такі очі блим-блим. І каже, що він має народитися, а Ленін не має народитися. Він так там і шастає по тому мавзолею, і його неприкаяна душа. А там його енергія підживлює. Я бачу часточка. Він бере ту часточку душі. Чую зрада, знову зрада, декілька разів. Давай подивимося. Я це Так, заморожую, цю ситуацію. Він давай. от його тримає, як маленьке немовлятко, ось так, в Мгм. руках, в секторі магії. Потім іде прив'язка до цього егрегору, до того центру, в якому оце душа жива там рухається. Так. А в сектор магії ще нижче іде, Мгм. я чую, зрада. Так, що це? Що за зрада? Хтось таке, так би в руці щось зрада. Так, хто це? Я наказую йому проявитися. Хто там в руці щось теребить, робить. Ну, там я чую, що це
Ілля. Так. Що він Він, робить? він такий цвях бере, такий, як то коням забивають такі Випадковий? підкови. Так. Угу. Він Так. такий бере і таким цвяхом прибиває ніби сюди, в плечовий серцевий центр, а цей чоловік цар Так. Що це за цар? Візантії. Візантії. Так. Хто він такий? Ну, ти його знаєш, ми його знаємо зараз. Що це за цар? Ось він. Оце то, що я не змогла його считати. Ем, Євгеній Висоцький зараз. Угу. Його Так, енергія ось так звідси, з лиця, то, що я казала, що я не бачу його обличчя, так. вона ось так туди. І я бачу, що це кремлівська влада, і разом з цим понтифіком, з цією римською релігією Сатурналії, коли придумали вони оце народження Христа справляти, Угу. то ось це, я чую масове вбивство. Тобто люди підтримують цю брехню і таким чином дають енергію цим вбивцям цього Андроніка, царя, я чую, Святої Візантії. Так. І як все це впливає на планету, на наш простір? Я чую, вона погружається, її так відкидає назад, і вона так от прямо як просідає. І це щитується як, ну прямо, вибачай, але мушу говорити так, як воно йде, як срака цього понтифіка, яка там сере ось цими наративами, цією брехнею. Угу. Так. Наказує їй відповідати, навіщо він це робить, цей цвях в плече. А я бачу, як він в такий, як то він зараз в якійсь полосатій такій туніка, і так вона якось, от я зараз його стоп і питаю, що він робить. Він каже, що він зрадив свого брата. Так. Кого Я саме? питаюся, хто він. Угу. Хто його брат? Він показує пальцем на цей хрест, де там душа жива. Ось це. Душа відкрита повністю, немає захисту, не захищена. Тобто вона буквально вирвана із святеє святих. Це, власне, той. Це як. Так. Що Е, це? Ну, я Вирвана. потрапила в святеє святих, я чую первосвященник. І бачу така квадратна будівля, куди заходить, там темно. Так. Що це за І будівля? там знаходиться, я чую знову цей самий голос, глас Бога, Мгм. Творця. Так. Так. І що він каже? А він там не каже, він там чекає, а каже цей священик, який туди заходить. І що каже священник?
А він підносить руки догори і приносить молитви за народ Ізраїля і всі народи, племена земні. І приносить хвалу Творцю божественних душ. І хто цей первосвященник? Чи знаємо ми його зараз? Ні, ми його не знаємо, але у нього до ноги прикріплений якийсь чорний ланцюг. І ось цей Ілля, якого ми зараз знаємо, Мгм. потягнув за цей ланцюг і витягнув цього священника. Так, а звернись до цього священника, запитай його, дозвіл з ним поспілкуватися. Я чую, що він зрадив якогось Ісуса. Так, запитай його, хто він такий, цей священник. Він каже, що він надав нове ім'я. Кому він надав нове ім'я? Що він запечатав ім'я Ісуса. Що це означає? Кабалу. А як він зрадив Ісуса? Він каже, що він записав його ім'я. Куди він записав його ім'я? Він записав його. Як камінчик такий. І віддав цьому Іллі, якого ми зараз знаємо, який виглядає як Чорний Дух, який як Сталін, а то те втілення було. Так, і як цей камінчик вплинув на того ж Христа? Я бачу, як поїхав на коні, поскакав якийсь чоловік, швидко поскакав. А я чую в місто розпусти. Так. Що це за місце? Таке місто, воно щитується як Рим, але Рим ось тут я бачу, а це як Ватикан, але воно щитується як Рим. Це в Італії. Це Ватикан, і воно таке все червоне. Так. І навіщо їм цей камінчик з ім'ям Христа? Він каже, що вони зроблять його месією, зроблять переворот у свідомості людей, повстанців. Так, з якою метою? Він каже, ми надамо їм нове ім'я. Ось тим людям, які все горить, спалахує, там горить місто, велике місто горить. Це Стамбул горить. Угу. Я бачу Так. його. І навіщо вони хочуть надати їм нове ім'я? Вони щитуються як повстанці. Захисники. Я чую. Захисники. І вони захищають ось цей, я чую, культ Бога. Оце, що я бачила, де оцей первосвященник, як заходив, оце сяйво, глас Бога, голос Бога.
Так. Вони захищають його. А від кого вони захищають культ Бога? Я чую від культа смерті. Так. І І звідки ось так. вони вкрали ім'я Андронік. Ось я чую, оця фігура чорна, яка Мгм. стоїть, він сюди в груди вклав собі, щитується Андронік, а, Люцифер. Так. І, повернись до того первосвященника, який вклав ім'я в камінець. Його потягнули, він ніби лицем вниз він так упав, і його так от витягли звідти. Так. Ти можеш його знайти, Де? цього первосвященника в Ну, я ефірному бачу, просторі? що він до цих пір, я чую, що облога, ем, він упав, його немає. Він Так. ніби розпластаний, ось тако розтерзаний. Мгм. Ми можемо йому передати інформацію про звільнення, що він може відмовитись робити це, передавати ім'я. А він оживає і каже, бо це його голос був. Він казав, що він зрадив. Мгм. Голос Бога. Він каже, що він зрадив. І Так. зараз він іде знову. Знову я бачу, як він заходить в святеє святих. М, І якось руками ось так от тягнеться і забирає. а, Але я не бачу, щоб він в храм заходив, просто в такий якийсь квадратик. Мгм. Як в квадратну таку кімнату. А ти, І він ти не те, що в Єрусалімі знаходиться там якась така квадратний, тобто храм якийсь, що вони там вокруг нього ходять, воюють там за нього. Ну, добре. Давай до цього Ні, це ж не пересвященника. те. Він, бачу, як руками тягнеться і вириває ось цю сяючу кулю Мгм. із того хреста, із цього чоловіка, і в цей момент, ось там на небі, де стоїть її Женя наш, то Мгм. йому так от хлоп і закрилося. Ну, як ми М. кажемо, внутрішній критик, так? Тобто ця оборона. І я М. бачу, як вивертається оця от на виворіт ця будівля, нібито квадратна, така, яка охороняла це святиє святих, так вивернулася і буквально як виплюнула, скажімо так, отак от раз, цей джерело, це як код душі. Мгм. Тобто та вирвана душа повернулася назад, правильно? Так, а первосвященик стоїть е, ось в тому моменті, де він ось дав той камінчик Мгм. тому, Ісаку, прозвучало, та чорна фігура, е, Мгм. Ісак. І він бере Так. ось так от і розгортає, розгорнув, і бачу, бере і ось так ногами потоптав. І зараз він, я бачу, на колінах встав перед, я чую, трупом Христа, Так. і І бачу, що як він відбувається? витягає із рота таку чорну, щитується блювотина. Він його визнав, ось в чому справа. Він його визнав Месією. Мгм. Так. Передаємо, що він може відмінити. Так це Никодим. Мгм. Прозвучало Никодим. Так. Так. Що з ланцюгом Він, на його е, ноги?
він зрадив, він тепер бере і той Так. ланцюг так якось сам по собі Мгм. зашморг робить на тому Ісаку, і раптово той Сталін, і оце все, оцей весь культ, який проводили над Сталіним, він починає, оця магія руйнуватися, і от ті какахи, які там у відро М. наробив цей, е, вони роблять цей ритуал. То так само, як Ленка робила цей ритуал. Гелео. Вона ж так Так. само робила цей ритуал. І що зараз з цим ритуалом? А я бачу, як ті його какахи в нього до середини повертаються, а Сталін з того ложа, де він там лежав, перевертається, падає і просто розсипається ось так, як в попіл, і Так. щитується, як магія зникає. І я бачу, що в тому ритуалі ось цей Ленін з'являється, цей неприкаяний дух, і у нього до лівої ноги теж прив'язка така. Я Так. чую до мук Христа. Вони фактично антихристи. Тобто Мгм. вони, оце православ'я так зване, ну та і всі ці християнські релігії, так, секти, прославляють смерть і вони буквально роздирають. Ну, так як і в Біблії написано, що кожного разу, коли навіть погане слово говорять, то роздирають у душах своїх, вбивають знову і знову Христа. Так же ж у Біблії написано. Ну, але ж хто її читає, той новий заповіт, тож ніхто не читає. Але ж там все написано про цей культ. Мгм. І, власне, коли люди це читають, я коли це прочитала, то я сказала, що моєї ноги в церкві більше не буде, тому що це церква Антихриста, бо вона про нічого спільного з тим, що написано навіть в Новому Завіті, хоча я йому і слова не вірю, бо він написаний скорше за все масонами, для того, щоб показати всю гидоту. І все рівно, коли людина бачить невідповідність і все рівно іде проти своєї совісті, то таким Мгм. чином вони отримують ту зраду, ту духовну підтримку тих людей. Ось. Так. Що зараз з цим Леніним? Що там на Я його цьому нозі? антихристу, ось цей понтифік, він так зменшився і щитується антихрист. Він в Мгм. Ватикані ось там перевернувся догори ногами, і його та срака уже ось так з тим ось так догори ногами. Мгм. Ось. Я йому наказую забрати всю його ту магію, бо і всіх тих чаклунів, бо ми їх всіх бачимо. А тому Так. Ульянову Володі Мгм. питаюся, чи він знає, що він помер. Ось борідку його то бачу божевільно. Чи він знає, що він помер більше Так. як 100 років тому? І що він на це каже? Він каже, що він підозрював про це. Передай Він йому інформацію, що він точно помер. І Я що йому якщо він хоче, передаю, так. що він помер, і що він, якщо хоче, то він може вибрати те місце, де б він хотів відпочити як божественна душа. Але я йому тільки передаю інформацію і не Мгм. Да. допомагаю жодного його щось, якісь вибори, тому що я бачу, що його чорні енергії буквально захоплюють, поглинають. І коли це зробилося, то той Чорний Хрест, його душа туди поглинулася, а той Мгм. Чорний Хрест ось так виходить на поверхню і розсипається, і перетворився в таку купу каміння чорного. Так. А що зараз з тією радіацією, яка була від того мавзолею на всю планету? Що зараз з нею?
Ем, Там в центрі Москви, там, де той мавзолей, ось це вибачте, срака того Понтифіка. понтифіка оранжева. Зараз я считаю, чому вона оранжева. А, Тільки догори ногами, бо вона перевернулася, у нього вже вона догори ногами. Так як вони, то вибачаюсь, жіночу статеву ту символічно носять на голові ті шапки, Мгм. так? От, тому що вони, ну як, безстатеві, як їхній володар Люцифер. Так. То я наказую тому понтифіку забирати ту його сраку, тому що час вичерпаний і час прийшов, і я чую із того егрегору, що люди голодні, спрагнені почути слово істини. Я йому наказую забрати тому понтифіку, тій всій церковній владі, і православну тій церкві, і всім церквам до Антихриста, віддати всі душі, які вони поглинули в їхній брехні і в їхній цій якась там каша така, вакханалії. Мгм. Ось. Так. І ми На забороняємо проводити культи сатани, Сатурна так. під виглядом християнських свят. Ми забороняємо. І я передаю Євгенію, щоб він забирав всі його часточки його божественної душі і віддавав карму. Мгм. І він це робить. Я бачу, як та чорна пітьма уходить. І ось ця егрегоріальна структура, а то це все є, це антихрист, оце воно щитується відро. Те, що я бачила над сонячною планетою, над сонячним, ну, над нашою системою всією Мгм. сонячною, оцей сірий капюшон, Так. то Що з ним? якраз є. І я третього дня, як то бачила, то я молилася в медитації до Первотворця, передавала йому всю інформацію і просила втрутитися в наші земні справи, щоб він навів лад і віддав всю карму і задіяв всі кармічні енергетичні ресурси і віддав тим божевільним поклонникам того культу Сатурна всю їх магію і всю ту карму, і Так. І очистив що, наш енергетичний простір і розуми тих людей, поневолених тою великою брехнею. і що зараз відбувається? Я чую зараз культ сатани і бачу там, де в Кремлі, ніби піднялася така палиця, яка тримає ту сраку, вона ось такий вигляд має. Я Так. питаюся, хто це, і бачу, там такий щитується ізувір, і бачу такі очі прощурені. О, Так. так це в цій генерал якийсь. Генерал. Так. Наказуємо відповідати, хто він такий. Він генерал, але він а, Насправді, щитується хто культ він такий? сатани. Так. І що Він він? каже, що він понтифік культу московської ієрархії клонів. І бачу цей храм війни зелений, він там сидить. Так. Наказуємо йому Кирило. відповідати, що він робить у нашому просторі.
Він каже, що він давиться. Він Так, каже, чим? що земна куля йому в горлі сидить. Так, а чому вона сидить у нього в горлі? А він каже, що він розпростяг, і в нього із рота такі, як щупальці того спрута по всій землі. Він каже, що він наповнив всю земну кулю брехнею. Так, для чого йому це? А я вважала, що це руський мір, Мгм. а насправді це комуністична ця російська влада. І зараз воно йому в горлі стоїть. Так. Давай ми що це насправді передамо всю цю інформацію в ефірному просторі. В чому насправді суть цього руського міра? Я бачу, що він подавився, воно в ньому в горлі Мгм. стоїть. Нехай випльовує. Наказуємо Е, звільняти. Я йому передаю, що він негайно планету нашу хай віддає, а того спрута хай заковтне. І хай карму прийме за все те зло, яким та кремлівська влада вся паразитична годувала цілий всесвіт, нехай карму прийме. Ми відмовляємося вірити і підкорятися тій комуністичній жахливій владі і кладемо цьому край. І І боятися також. Ми це відміняємо. там нема кого боятися, бо Ну, це не ми, а весь світ пустоголові. боїться. Давай всю цю інформацію, хто вони насправді, Передаю. та Це ще передаємо пустота, всьому ніщо. світу, щоб всі знали про них і розуміли, що там нема кого боятися і чого боятися. Що просто це потрібно прибрати з нашого простору, з нашої планети, повністю знищити. Я бачу, як це відро, куди висрався цей понтифік, повертається цьому понтифіку назад, і в цей момент через Візантію, куди оця третя частина цієї тріади, Мгм. витягується цей хрест, руйнується, і ми забороняємо християнська віра чи релігія це те саме, що московицька пропаганда. Нічого спільного немає. Так само, як Московія ховає за своїми брехнями істинне обличчя, істинні мотиви, так само християнство ховає істинне обличчя, цей культ, ну, фактично цього. А чого ж у них там, ось я бачу, статуя така стоїть Бафомета прямо в Мгм. В цьому Ватиканському головному Ватикані. залі. Це ж Мгм. їхній Бог. Так. Давай всю цю гіпноз, всю цю магію, все це прибираємо з Ватикану, передаємо всьому світу інформацію, хто вони є насправді, Я ось щоб так всі це обернулася до побачили. святих, ось сюди, де ми стоїмо, Мгм. і ніби спиталася, і всі сказали, що згідні, і голос пішов. І я чую Так. голос від первотворця, такий як луна, голосно, Мгм. такий по всьому всесвіту, каже, що кінець культу Сатурна прийшов. Саме Що так. розвалилася гора культу Сатурна, Мгм. і звільнилася душа великого Божого чоловіка. Так, а що це за душа? Чия вона? Це нашого Жені. Мгм. Чудово. Так. І я чую радісні крики, і крик такий, як фонтан, зелене, таке сяєво. І я чую перемога України, Україна. Зараз я дивлюся, що там твориться. Да, подивись. А там в Україні на площі стоїть чорний ангел, ангел смерті.
Ага. З Якийсь архистратиг. Тобто це є культ теж Сатурна. Мгм. Тобто вони напічкали Україну цими, я чую, божествами культа язичницького, цього культа Сатурна. Так. Як це впливає на Україну? Ну, ось я бачу, як цей чорний ангел, я чую, від нього бачу такі енергетичні, як зірки ідуть, такими от хвилі. Я чую, опромінює розум людей. Так. І хто власник всіх цих опромінювачів? Я наказую Я йому бачу, як проявитися. оце така голка стоїть, і вона так от через портал іде і прямо виходить в Москві. Це Мгм. московська пропаганда. Так. Буквально щитується Люцифер. Так. Давай, Зараз я наказуємо хочу йому очистити, я ламаю цього, прибрати все це. зламую цю енергію, Мгм. очищаю. Ось, бо там я Так. чую, культ сатани був проведений. Це, власне, той культ, над Сталіним. Це все одна енергетичний оцей ланцюжок. Мгм. Я наказую прибирати від Так. від України всі ці культи, а також від усіх слов'янських народів з Білорусії, із Польщі, і з усіх слов'янських народів, із усіх племен, і всіх людських суспільств, всю цю чорну магію і наказую забирати карму за все заподіяне зло, за кожне лихе брехливе слово. Я бачу, як там на болотах з'являється така жаба велика. Так. Що це за жаба? Яка її суть? Буквально щитується ропуха, така сидить ропуха величезна. Чию брехня. Я Мгм. наказую тому болоту, хай поглине всю ту ропуху і те багно, ту багнюку. Я чую люди без роду і племені. Мгм. І вони знов ось якось поглинаються, звідки вийшли з порталу, туди в портал ідуть назад. Так. І всю ту брехню зі всього земного шару нехай забирають Із повністю. земної кулі, нехай вони забирають, і бачу, як стягується цей купол над нашою сонячною планетою, Мгм. і ми проявляємо намір і силу волі е, об'єднатися із всесвітніми космічними світлими цивілізаціями Так. і з божественним витоком, з джерелом наших душ, і очистити всю планетарну систему від, я чую, покровительства диявола. Влада Так. диявола в цьому році закінчилася. Так. Зміна влади Ми пройшла. проголошуємо владу первотворця, конів любові, гармонії і процвітання. Ми заперечуємо владу Люцифера на нашій планетарній, у всій нашій планетарній системі. Да. І що відбувається Я у бачу, нашій планетарній системі? що ніби такі, знаєш, як росточки виростають, то вони так от ніби були схилені, а потім ось так піднімаються. Якісь потужні такі фігури, я чую творців, які були ось так зігнуті і скорочені. І що це за творці? Я чую, це ми з вами. Так. І що це відбувається? Які Відродження процеси? Святого Духу в людському суспільстві, в людському тілі.
відродження Святого Духа. Тобто з цієї серцевини цей Святий Дух Так, чудово. Від'єднайся від цього так і відносно. подивись зараз, що з цим мавзолеєм. Чи є від нього ще якийсь вплив на нашу планету? Я бачу, що він ось так от зігнувся всередину, його затягує вниз. Ось, і бачу над ним такий, як священник, ніби таким кадилом, якийсь із сектора магії. Хто це такий? Так, наказує йому відповідати, хто він такий. Ну, ось це їхній священник. Так, головний. Головний той генерал Так. їхній. І що він робить? Він каже, що він намагається відродити силою Христа. І бачу такі в нього там ці, як хлібчики, сяють. Так, що там за енергія? Канібалізм. Це ритуальний канібалізм, коли вони роблять цей ритуал їсти Причастя. Так. причастя. Ну, Так. бути причасними, вони ж так і говорять, бути причасними до смерті Христа, тобто стати на сторону вбивць того праведного чоловіка, царя. А що там світиться в цих хлібчиках? А я чую, що це загублені душі. Ну, російською мовою йде, потеряні душі православних. Вони щитуються як канібали. Угу. Давай передамо інформацію цим загубленим душам, де вони знаходяться, і про звільнення. Якщо вони Так. хочуть, вони можуть перейти в простір, де відпочивають душі. Я їм передаю, я бачу мій досвід, коли мій чоловік колишній намагався мене, так би мовити, до християнської релігії залучити, то я ж обзавелася відразу книжками церковними і перечитала всю Біблію від початку до кінця і почала шукати відповідність, так? І потрапила на це причастя. І мене так стошнило, мені так було погано. Я це просто зрозуміла, коли я прийшла, то я сказала, моєї ноги там більше не буде в церкві. Так? Тому що це все гидота, це якісь жахливі ритуали. Я вірила собі, своїм відчуттям. І я цю інформацію передаю, щоб кожна жива людина слухала свою божественну душу, а не ту пропаганду фашистську. І нехай всі чисті божественні душі звільняються і звільняють себе від відповідальності, тому що таким чином вони кармічно залежні і заслуговують по кармічним законам знищення разом із Люцифером. Ця релігія фактично залучає християн, так званих, поклонників вбивства Христа. Оля, ти тут? Так, я тут. Залучають як своїх співучасників. І тому оце причастя, бути причасними до цього співубивства. Вони співубивці Христа. І я це все показую тим всім людям, Так, всім душам на і всім планеті. душам, щоб віддали, так як в Біблії написано, щоб віддали за ту брехню і за те велике зло, яким напоювала ця повія християнська, ця Блудниця. релігія, блудниця, так? Ось, хай віддадуть все то зло і карму. Так, що зараз з тим Гундяєвим, який намагається відродити цей мавзолей, весь його вплив? Ну, я бачу, що він сидить в тому храмі зеленому, і під ним теж отак от пропадає, просідає та чорна той портал, який щитується мафія. Так. І що з тим порталом, на чому він тримається в нашому просторі? Я чую на Чому? згоді православних. Мгм.
Ну, також давай передамо інформацію всім православним, на що вони погодились, Ам, щ- на що Ну так, використовують їх згоду. православ'я використовує, я чую, систему зомбування. Це я бачила і не раз. Вони просто нагло використовують розробки психотронної зброї, і фактично ця церква це є психотронна зброя проти людства. Так, добре, від'єднайся від цього всього. Віддаю І карму за це і наказую з України прибрати тій православній мафії, все їхнє зло, всю їхню брехню. Забороняю, і ми всі забороняємо використовувати ці пси-технології тих всіх сект, і Цельнозор, і Алатра, і Біле братство, і Чорне братство, і Касіапея, і всі решта, ці всі ублюдочні е, культи. Це культи мгм, фашизму. так, що зараз з Україною, з цим чорним ангелом, який на Він головній площі? зломаний. І зараз я використаю своє право як українки. Я очищаю мою країну від тих енергетичних залишків, віддаю карму, перетворюю все енергетичне поле і захисний шар Купол? навколо нашої України. Так. Наказуємо припинити вогонь, припинити вбивати, припинити руйнувати нашу країну, нашу землю, наших людей. Я бачу, як такі чорні енергії сповзають, бо купол захисний М, над Україною, а ці чорні енергії сповзають і відбувається такий вогнений, як полум'я, як атомний взрив там в мгм, Москві. мгм. Так як вони опромінювали тим енергіями смерті, то карма досягла їх, і хай відбувається воля Первотворця, хай будуть відновлені кони справедливості, любові і гармонії. Ми, як людська раса, проявляємо свою волю і надаємо право Первотворцю втрутитися в наші земні справи і допомогти людству усвідомити всю катастрофічність нашого положення, а також звільнити нашу планету від загарбників духовних, фізичних, енергетичних в ефірному просторі і очистити наш ефірний простір від загадження цього і від цього культу Сатурна. І від всіх решта культів смерті, і нехай приймуть карму всі ті, хто брехнею, свідомо чи несвідомо втягував ці ритуали, а також підтримував їх. Бо люди Мгм. зараз або звільняться, або вони загинуть разом з тими безбожниками, які це все витворяють. Так, і передамо всю інформацію, що саме час обирати, остаточний вибір робити. О, з'явився цей якийсь Никодим, який ось так зробив. Так, і що Никодим, це? він праведник якийсь. Так, Никодим. що це він зробив? Я бачу там, де він заходив, тобто він був причетний до змінення імені Андроніка, царя Візантії, на Ісуса, так? Так, І на впровадження цього культу. І він змінив своє бачення, і я бачу, як він свою ногу, від своєї ноги відірвав цей ланцюг, угу. і отам, де було святеє святих, я чую, що він повернув душу
Так. Яку? святого чоловіка. Якого чоловіка? Ось вона так іде, як ангел, летить. Так. І Чи ось так, знаємо ну ми де цього Женя он там чоловіка? стоїть, і обличчя Угу. його повернулося до нього. Угу. Так, чудово. Подивись зараз, як виглядає наш простір. Я чую, що ми йдемо своєю дорогою, і ми виконуємо, не виконали, а виконуємо Угу. свої задачі. Чудово. Запитай у себе, чи виконали ми на сьогодні свої задачі. Так. І Мгм. ми являємося, я чую, лігою, справжня ліга націй. Бо серед нас ось стоять звільнені душі різних національностей. Так. І Грузини, євреї, ось корейці. Вони ж приходили до нас з різних українці, так, і євреї, яка наша росіяни. задача? Я чую наповнити розумом своїм той вакуум, який утворився вакуум. Угу. А нам, Так. а ми наповнюємо. Я чую силою розуму, силою пізнання, силою творчості. Я чую, що ми піднімаємо раси богів до верховних становищ. Не одна раса богів. О, нас тут багато різних. Так. А що це за раси богів? Чим вони відрізняються? Люди відрізняються. Вони з різних божественних куточків прийшли. Угу. Так, добре. Тоді від'єднуйся від всіх і від цього. Так. Піднімаємось максимально вгору. Угу. Перевір свій особистий простір, усі заморожені ситуації, очисти від цього чужорідного, закрий всі портали. Угу. Наповнюємось енергією життя, любові, гармонії, радості, благополуччя, молодості, достатку. Я чую, війні кінець. Чудово. Розповсюджуємо інформацію, так само наповнюємо енергіями миру Україну, Ізраїль і кожен куточок земної кулі, де притісняють істину, наказуємо тим фашистам забирати їхню карму за їхнє насилля. Угу. Так, Проголошуємо мир для України, для Ізраїлю, для всіх, для кожної живої божественної душі. для І всієї нашої системи для всієї планетарної. нашої планетарної системи, щоб звільнялася кожна божественна душа, бо зло – це є ніщо. Воно живе тільки до тих пір, поки божественні душі віддають їм своє визнання. Так. А ще ти хотіла подивитися пророцтво про останню війну. Знайди його в ефірному просторі. Ну, ми оце все порозглядали, це воно все і є. Це воно і є, да? Тобто Так, це так, дійсно остання війна? так. Воно Чудово. так і звучить, Армагеддон. Чому? Тому що іде зараз розподіл душ. Чисті душі, вони чують свій божественний голос із середини, бо спасіння всередині, а не ззовні.
так? І вони починають діяти згідно своєї совісті, згідно духу. От. Так. А ще подивись, коли саме закінчиться ця активна фаза війни, коли стріляють, бомблять на нашому фізичному плані. В якому році? Я чую, що воно протягнеться ще. Тобто війна в ефірному просторі закінчилася сьогодні, Мгм. а протягнеться ще до весни. 3 місяці, я чую. Будуть ще якісь військові дії. Мгм. А я Так. хочу це скоротити і проголошую заборону на вбивство праведних людей. І все має вирішуватися мирним екологічним шляхом. І віддаю карму, Так. І що відбувається? відновлюю, проголошую миттєвий результат. Мгм. Це наша воля, а як Бог, Творець, це вирішить. Мгм. Так, добре. Ще раз перевір свій особистий простір. Все чисто. Мгм. Я порахую від 1 до 3, і ти повернешся у фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Повертайся. Добре.